Товарищу полковнику, особовий склад, команд молодого поповнення для урочистої відправки вишиковано. Сьогодні перед нами стоять юнаки, які бувають для проходження строкової військової служби у військовій частині Збройних сил України, підрозділів Державної прикордонної служби. Завтра вони вдягнуть однострої та стануть нести нелегку солдатську службу у вкрай непростий для країни час. Ще раз хочу нагадати вам та запевнити, що згідно з указом президента України, громадяни, які будуть призвані на строкову військову службу, не будуть направлятися в зону проведення АТО, а служитимуть у військових частинах, пунктах постійної дислокації. Я хочу вам сказати, що ваш вибір, ваш крок, оцей перший, говорить про те, що в строю стоять настоящі мужики, мужчини, яких поважати будуть в першу чергу дівчата і свої рідні, мати, батько, сестра, ну і старші, діди, бабушка, бабуся. У вас короткий термін служби буде, ще коротший термін навчання. Але час такий зараз України, він надзвичайно тривожний. І він потребує від вас швидкого освоєння військових професій, яка б це не була. Не розкачуйтесь, бо немає того часу. Перед родичами і близькими, перед друзями клянуся ніколи не зрадити великому народу України, бути мужнім, відважним і дисциплінованим воїном, гідним товаришем і побратимом для тих, хто поруч зі мною буде нести військову службу, виконувати всі накази командирів, начальників, з честю носити високе звання воїна армії України. Рівняння праворуч кроком!